З нами на зв'язку Сергій Грабський, це військовий експерт, військовий оглядач. Пане Сергію, слава Україні, вітаю вас в ефірі. Доброго ранку, героям слава. Вітаю. Ну, перш за все, наступ на Слов'янськ, наступ на Святогірськ. Що ми маємо сказати про ці райони? Вони залишалися, ну, трошки так в тіні уваги до Сєвєродонецька, хоча спокійно там, наскільки мені відомо, не було, ну, довго вже не було спокійно. Так, противник зосереджує і концентрує свої сили для того, щоб продовжити наступ на Слов'янськ. І треба сказати, що йому вдалося зайти в Святогірськ і вийти на берег річки Сіверський Донець. Таким чином він все ж таки вдавився в нашу оборону. І, в принципі, тут треба звернути увагу на взагалі на так званий Ізюмський виступ, де противнику вдалося відремонтувати залізницю, і тепер вони спроможні вести активні бойові дії, посилюючись артилерією, що ми, в принципі, і бачили, коли почалися обстріли околиць Балаклеї, коли противник почав обстріли по напрямку на Барвінково. Тобто у наступні кілька днів після завершення перегрупування ми маємо очікувати продовження спроб противника атакувати на цьому напрямку. Тому цей напрямок так само стає ще більш гарячим, ніж він був до цього. Навіть так, Сєвєродонецьк, я вже бачив, ну, такі трохи песимістичні закиди про те, що, ну що, Сєвєродонецький Азот може стати другим маріупольським Азовсталлю. От це запитання, воно таке, знаєте, кристалізоване навіть. От що ми можемо думати, що ми маємо думати про ситуацію в Сєвєродонецьку, ну і сусідньому Лисичанську? Ще треба зрозуміти, що ситуація Сєвєродонецьк-Лисичанську кардинально відрізняється від ситуації в Маріуполі, тому що Сєвєродонецьк ми чітко усвідомлюємо, що це є тактичні позиції наших військ, і ми утримуємо їх рівно до тої пори, до якої це буде вигідно або доцільно для нас. Паралельно з цим Лисичанськ, який має більш вигідні географічні умови, він укріплений і підготовлений до оборони, тому противник наносить удари і по Лисичанську, безумовно. І ми не будемо чіплятися за ці позиції, безумовно. Тому говорити про повторення Маріуполя я б не став, власне. Натомість ситуація зберігається досить напружена. І знаєте, тепер ми спостерігаємо за двома білогорівками. Є білогорівка на Сіверському Донці, добре відома, є менш відома білогорівка на трасі Бахмут-Лисичанськ, де і ці дві білогорівки, вони є визначальними в плані того, що противник буде намагатися оточити наші війська якраз в районі Лисичанська і Сєвєродонецька, і це є очевидним, навіть встановлені нові дати. Це вже тепер не 12 червня, а 22 червня, тому попереду нас чекають дуже важкі бої. А власне, оця постійна історія з росіянами, що вони якісь свої військові здобутки планують до певних дат. Це так взагалі нормально для військових, що от у тебе за планом знищити стільки-то людей, от відмародерити стільки-то осель, знищити стільки-то будівель до такої-то дати? Чи це у них просто така символічна штука? Це символічна штука, звісно. Скажімо так, це нормально для російської армії, це ненормально для цивілізованих армій світу, тому що прив'язуватись до якоїсь конкретної дати, до якоїсь фетишу, це буде таке. Кажуть, неправильна тактика, і ніхто ніколи в нормальній армії до таких дат не прив'язувався. Натомість ми бачимо вперте бажання противника вирішити якісь свої питання, їм, можливо, так зручніше прив'язуватися до таких дат. Натомість наша задача не дати здійснитися цим намірам, що ми, власне, зараз і робимо, незважаючи на шалені обстріли і намагання противника атакувати. Знову-таки ми бачимо навіть збільшення їхніх атак, тобто якщо раніше ми говорили, що ми відбували до 8-10, зараз ми фактично відбиваємо 14-15 атак щодня. Тобто противник не знижує темпи наступу, хоча викликає трошки подив, наскільки його ще може вистачити і чи спроможуться вони продовжувати в такому темпі наступ на найближчі кілька днів.
Ну, от, власне, про там тотальне чи часткове виснаження російської армії ми ж чули дуже багато разів. І тим не менше, я вже от кілька оглядів читав, де чітко кажуть, що, шановні, давайте не применшувати в тому числі здатність ворога до навчання. Вже оскільки в публічне поле потрапили, то ми можемо говорити про це в ефірі, є вже факти знищення, наприклад, гаубиць М777. І росіяни зараз використовують якусь іншу тактику, що вони там з розвідувальних дронів, наприклад, спеціально, і окремо там поставили на ціль, вичисляють, де знаходяться ці гаубиці, і відповідно ураганами вражають ці місця дислокації, і, власне, тепер уже українським захисникам доведеться якось інакше поводити себе. Як би ви описали оцей процес навчання, процес зміни тактики по відношенню, наприклад, до більш дальньої техніки 155 міліметрів? Це, в принципі, очевидно було, і я завжди підкреслював, що ворога не можна недооцінювати, він постійно вчиться, і ми вже відмічали з вами зміною тактики у дії на рівні взвод рота. Усвідомлюючи смертельну небезпеку гаубиці М777, противник робить все для того, щоб знищити цю техніку, і відповідно він визначає це як пріоритетну ціль, і, як ви відмітили, вони використовують для знищення позицій нашої артилерії навіть системи залпового вогню, тобто для тотального знищення все, що там знаходиться. Тобто ми бачимо, яку увагу він приділяє, противник мається на увазі, саме цим засобам ураження, які небезпечні для нього. Тому і ми вчимося, і він вчиться, і в цьому нічого дивного немає. І таке навчання буде тривати протягом всієї нашої війни з ворогом. Тобто тут виграє той, у кого інтелектуальних здібностей вистачить надовше, і хто швидше зможе пристосуватися до нових реалій. Тому війна продовжується. Війна продовжується нам робити своє, і, на жаль, не тільки втрачається техніка, а й гинуть і зазнають поранень люди, які поруч з цією технікою. Це дуже боляче чути, особливо коли вже, знову ж таки, звичними стали слова і там керівництва Міноборони, Генштабу і політичних лідерів, що на цій війні щодня гинуть близько сотні українських захисників і близько 500 отримують поранення. Це біль багатьох сотень родин зараз. Давайте до ситуації на південних фронтах, Запоріжщина та Херсонщина. То у нас були такі оптимістичні повідомлення, що навколо Мелітополя ворог залишає блокпости, але як ситуація виглядає зараз? Залишення ворогом блокпостів в районі Мелітополя свідчить про те, що він змушений все ж таки передислоковувати війська на більш загрозливі для нього напрямки, для того, щоб стримати дії наших військ. На сьогоднішній день ситуація виглядає так, що противник продовжує обстріли Обухова. Незважаючи на це, нам вдалося відтіснити за повідомленнями противника на 5-7 кілометрів від Запоріжжя. І там такі позиційні бої, про які ми вже говорили неодноразово, тривають. Тобто там немає жорсткої переваги противника. Тобто ми створили там такий певний баланс сил, тому міцно укріплюємо і утримуємо позиції. І не даємо ворогу відпочивати, постійно тиснучи на нього і просуваючись, де можна вперед, де можна, наносячи йому вогневе ураження. Якщо говорити про правий берег Дніпра, про Херсонщину, то там так само тривають позиційні бої. Противник, розуміючи загрозу для нього наступу наших сил, намагається укріпити оборону. І це знов-таки таке похідне свідчення того, що противник все ж таки не має достатньо сил для того, щоб здійснювати якісь активні наступальні дії на цьому напрямку. Тому зараз він намагається просто втримати ті позиції, на які йому вдалося вийти протягом останніх 3 місяців. Перспективи для контрнаступів українських. Чи зараз про це говорити просто зарано? Зараз ми маємо стабілізувати ситуацію хоча б там, де вона є. От загальне таке враження. Загалом так, і ми ж так само вже неодноразово обговорювали цю тематику, що про контрнаступ можна говорити буде тільки у разі, коли ми достатньо будемо забезпечені озброєнням, бойовою технікою, матимемо перевагу над противником на визначених ділянках, де буде проводитися цей контрнаступ.
і матимемо змогу прикрити наші підрозділи з повітря. Тому зараз йдеться про вирівнювання ситуації на більшості ділянок, підкреслюю, на більшості ділянок нам це вдається. Я кажу про Харківський напрямок, ми говоримо про Південний напрямок, про Херсонський напрямок. Натомість треба усвідомлювати загрозу, яку становлять війська противника в районі Ізюма і його активні дії на Донбасі. Тобто цей напрямок ще далекий до стабілізації, і ми продовжуємо наші оборонні дії на того напрямку. Тут пару днів назад міністр оборони написав такий розширений, ну, по-перше, звіт того іноземного озброєння і боєприпасів, які вже надійшли до України, і про те, чого ще треба, що ще треба. От така відкритість українського Міноборони – це про що? Це про демократію і цивільний контроль, чи це про те, що деякі речі, можливо, і не варто було би писати? Ні, власне, це абсолютно виважена позиція нашого Міністерства оборони, і ви самі розумієте, що треба достукатися не тільки до умів політиків, які керують відповідними країнами, а й до сердець громадян, які живуть в тих країнах, і тому що і громадяни мають внести, і вони вносять свій вклад у те, щоб пришвидшити поставки техніки, забезпечити Україну всім необхідним. Тому такий список є доцільним. Ну і плюс до того, що це не тільки про якісь там наддані, вони добре відомі, а треба і до наших співгромадян доносити позицію і правду, в чому чого ми потребуємо в першу чергу і від чого залежатиме наша перемога. І тоді кожен прийме рішення і зрозуміє, коли вона має настати, щоб, знаєте, ми не тішили себе такими надіями, що от завтра ми вже перейдемо в контрнаступ. Про що я, власне, неодноразово говорив. Це довгий тривалий процес. Довгий тривалий процес. Я зараз процитую. Ми довели, що у нас немає страху перед Кремлем, на відміну від багатьох інших, але ми, як країна, не можемо собі дозволити стікати кров'ю, втрачаючи наших кращих синів та доньок. І от далі, серед іншого, бойові літаки та засоби протиповітряної та протиракетної оборони. Це ж якраз і є дискусія, яка, ну, на політичному рівні довго вже точиться. Ми говорили про закрите небо, пробачте, ще в березні. Ми потім уже, ну там цивільні потім уже зрозуміли, що технічно це зробити, не втягуючи війська інших країн у цю війну, було би, напевно, неможливо. Зараз цей процес потроху просувається. От на що нам звертати увагу найближчим часом? Найближчим часом нам треба звертати увагу на кількість і якість озброєння, яке приходить до нас з Заходу, на кількість боєприпасів, що є зараз так само ключовим фактором нашої боротьби. Ну і ми вже з вами проговорювали, і ще раз наголошу, що важливим елементом і свідченням того, що ми готуємося саме до контрнаступальних дій, буде передача нам авіації і більшої кількості сил протиповітряної оборони. Звісно, і протиракетна оборона, і протикорабельна оборона для нас є пріоритетами, але авіація, протиповітряні сили, бронювана техніка і артилерія з системами залпового вогню – це є наші найголовніші пріоритети на сьогоднішній день. Добре, дякую, що включаєтесь, дякую, що роз'яснюєте. Сергій Грабський був з нами на зв'язку, це військовий експерт, обговорювали ситуацію на українських фронтах вже пару тижнів, а може й більше. Ми постійно чуємо, що найважче, найгарячіше – це в Сєвєродонецьку та його околицях. Там є смертельно важливою чи життєво важливою траса на Бахмут, але останніми днями вже гарячіше стає і у передмістях Слов'янська. Святогірськ – це невеличке містечко поруч зі Слов'янськом, а відповідно там досить близько, це така досить велика агломерація, Святогірськ, Слов'янськ і далі Краматорськ. Краматорськ, нагадаю, є адміністративним центром Донецької області зараз. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.